Друзі, привіт на моєму каналі. Сьогодні у нас така от мікрохвильовка на ремонті. Rosenlew. Ось її моделька. RMM 2030W. Нічого такого необичного нема. Мікроволновка старенька. Але видно, що бабушка нею користувалася ще й непогано. Мені й хужі приносили. Хужіший був стан. А це, як не странно, бабці 65 років і вона шаре мікроволновки. Коротше, тут така проблемка. Вскрив я її і дивлюся. Вентилятор валяється у нас. Будемо ісправляти ситуацію. Так, ребятки, друзі. Поставив я вентилятор, заклеїв його, він взагалі був не приклеєний, упав. І, коротше говоря, тут у нас біда. Оказується, що вентилятора у нас не було охлаждення на магнітрон. По всій видимості, магнітрон у нас вибило. Ми запускаємо мікроволновку, я поставив туди воду. Отакий звук, слухайте. Бачите, магнітрон наш пробитий, йде нагрузка. Но для уверенності ми, звісно, зараз що можемо зробити? Ми знімемо клему з магнітрона. Угу. Короче, виключу і з розетки. Даже при выключенной микроволновке с розетки желательно это все дело делать плоскогубцами, потому что, ну давай, так тяжко одной рукой снимать, а другой рукой вытягивать эти клеммы, потому что можешь шибануть током. Так, опять включаем сеть. Включаем сеть. Бачите? Звук пропав. Наш магнітрон, по всій видимості, пробитий. Зараз ми провіримо проходний конденсатор і вияснимо, в чому причина. Итак, прозваниваем наш конденсатор относительно корпуса. Ничего не звонится. Накал у нас есть, звонится. Там на мегаоме, 20 мегаом примерно, относительно корпуса. Ничего не звонится. Вторая часть тоже ничего не звонится. Так звонится. Ну, все понятно. У нас, короче говоря, сдох сам магнитрон. Угу. Надо менять магнитрон. Так, ось наш новий магнітрон. Будемо його міняти. Бистренько збігав на харківський радіоринок. Метеликом смотався, купив. Зараз будемо ставити другий. Щоб поміняти в даній мікроволновці магнітрон, треба розібрати пів мікроволновки, блін. Зняти мотор з вентилятором. Потому що він мішає тут категорично. Якась мікроволновка мені попалась. Непонятної конструкції. На вентилятор. Дело в том, что соп, ну, короче говоря, для охлаждения такі штуки прикручені, типу якихось крил. Вони мішають для того, щоб зняти даний магнітрон. Ну що, ми все відкрутили. Зараз ми магнітрончик наш витягнемо.
Бачите, яка тут штука така. Вона от мішає, щоб відкрутити болт. Перекриває отак от. І все, доступу нема. Надо зняти цю штуку. Зараз ми відкрутимо цю пластину, перекрутимо на другий магнітрон і все соберемо. Я поки на паузу поставлю. Так, от вирішив поставити магнітрон другий. А у нас чуть-чуть він не такий. Получається, у нас, бачите, він як? Якщо отак приложить ухо по-другому. Вот. Вот така от різниця між ними. Ну, ми зараз його попробуємо установити. Я магнітрон наживив. Просто буде у мене вивод не вверху, а ось він буде збоку. Поставимо його, він збоку буде то, що треба. Я думаю, нічого страшного тут немає. Звісно, це виходить кустарна лабуда. Ну що зробиш? Якщо хочеться отремонтувати мікроволновку, приходиться вже з цим миритися. Притом бабушка не хоче заказувати оригінальний магнітрон. Слава мені цей, та і все. Так, поставлю на паузу, скручу зараз цей вентилятор. І так, звісно ж, перед установкою магнітрона я прозвонив діод тестером, конденсатор. І так, момент істини. Будемо включати нашу мікроволновочку. Так, в розетку треба включити. Включили ми в розетку. Все, бачите, звук помінявся. Чути характерний звук потріскування магнітрона при роботі. Він так вроді би там щось в ньому розширяється. Так. Це його характерний звук роботи. Так, воду я поставив. Зараз підождемо. З минутку подивимося. Так, провіряємо нашу водичку. О, видно, вода парує. На камеру не видно, звісно. Ну, зараз ми ще чуть-чуть її прогріємо. Так, дивлюся, моторчик крутить наш. Все нормально. Двигатель справний. І от бачите, така от була у нас причина. Вентилятор здох. О, вже прям кипить. Водичка вже кипить прям з мікроволновки, вже пар шмале. О. От може видно, парує. Даже закипіло. Я провіряю такі от колбочки маленькі, наливаю 150 грам води. Все, дана мікроволновка наша зроблена, останеться тільки зібрати і віддати клієнту її. От так от виглядає вже установка нашого магнітрона. Виводи магнітрона були вверху, тепер просто помінялися на бік стали. Цю пластину я убрав, тому що вона не встановлюється на даний магнітрон, вона трошки по розмірам не підходить. З цієї сторони пластина стоїть. Ось така от красота. Водичка гріється наша.
Видно, он пар іде. Отакі-то от діла, ребятки. Так що, даний магнітрон можна взаимозамінити, якщо кому прийдеться на будущее. Всім спасибо за просмотр, всім пока. Всім миру над головою. І, конечно же, хотілося б почути ваше мнение по поводу старого магнітрона. Ось він у нас. Конденсатор дзвониться нормально. Колпачок не пробитий. Короткого относительного корпуса немає. Ну ви чули, що гудить трансформатор. Типу як коротке замикання. Може хтось знає, як можна його встановити. Пишіть в коментарях. Обсудимо цю тему. Може якісь є варіанти. От моделька нашого магнітрона. Серійний номер. Може є якісь варіанти його встановити. Пишіть. Будемо експериментувати, перевіряти. Ну, що можу вам сказати? Всім спасибо за просмотр. Якщо там якісь хейтери дивляться по поводу мого язика, моєї мови, спілкування, можете хейтити. Мені це все до фені. Я сильно не переймаюся. Тому що я живу в такому регіоні України нашої неньки, що всі говорять на суржику. Якщо навіть поїдеш в Західну Україну, я там був, в Закарпаття, там всі говорять на румунському акценті, діалекті, і ніхто їм там не говорить і пальцем не тикає, що вчить мову там, чи ще щось, ви там неправильно говорите. Люди, схаменіться, хорош уже вам оце от пальцем тикати, хейтити, що хтось так говорить, хтось сяк говорить. Та срати хотілося б на це все, понімаєте? Головне, треба бути людяним і поважати одне одного. А на якій ти мові розмовляєш, то все до сраки. Чи ти на суржику говориш, чи на українській мові, чи на російській мові, чи ти говориш на білоруській мові. Треба одне одного поважати. Бо якщо ми не будемо одне одного поважати, то ми будемо хуже, ніж звірі. Звірі й то одне одного поважають. А люди останнім часом взагалі вже з глузду з'їхали. Всім дякую за перегляд. Наша мікрохвильовочка працює. Останеться тільки скласти. Дати хазяйки гарантію 10 років. Всім пока.